Знову немає часу пообідати, і ми просимо колегу придбати булочку і заварити чай. Дитині в школу загортаємо фольгу-бутерброд або купуємо йогурт і фрукти. А коли в гості зайшла давня подруга, разом п'ємо чай з шоколадкою або каву з молоком. Коли варто перерватися на перекус, а коли дочекатися обіду? Що ми їмо? Якісне воно чи ні? Про це сьогодні у передачі. Світлано, чим ми ризикуємо, коли перериваємося на перекус? І чи всім корисно перериватися часто на перекуси? Ну, по великому рахунку, ми те, що ми їмо. Від того, які це продукти, від того, як вони приготовлені, що саме підібране, дуже багато залежить, як буде людина себе почувати, як вона буде вести якийсь спосіб життя і як вона взагалі буде працювати протягом дня. Звичайно, дуже багато залежить від того, як людина звикла їсти. Чи вона їсть три рази в день. З точки зору гастроентеролога, їжа повинна бути, повинна людина приймати їжу протягом 5 або а то й 6 разів на день. Звичайно, не дуже часто таке виходить. Як правило, всі говорять, що насправді наш робочий темп життя, наша робота не дозволяє цього зробити. Але цього треба дотримуватись і за цим треба слідкувати. Якщо ми говоримо про перекуси і повноцінні обіди, то перекус може бути на додатку до повноцінного обіду. Але ні в якому разі перекус не повинен замінювати сам обід. Обід – це є абсолютна підготовка організму до прийняття і до сприйняття певних продуктів харчування. Світлана, а що, власне, от з точки зору гастроентеролога, що є перекус, а що є от сніданок чи підвечірок? Підвечірок – це перекус чи це підвечірок? Він більше, ніж перекус. Ну, підвечірок – це, звичайно, більше, ніж перекус, бо перекус так ніби загально прийнято, що перекус – це те, що ми хапаємо більш-менш на ходу, чи тоді, коли в нас не вистачає часу. Коли ми говоримо про сніданок, чи полуденок, чи обід, чи підвечірок, чи вечеря, то це є визначений термін, визначений час, протягом якого ми вживаємо ті чи інші продукти. Причому раціон завжди, як правило, розрахований, він повноцінний і він забезпечує достатній рівень тих поживних речовин, які повинна отримати людина протягом дня. Якщо ми говоримо про сніданок, звичайно, найкраще снідати кашами. Звичайно, чому? Тому що це легко засвоєні вуглеводи, яких вистачає на довгий період часу, і довго в людини, яка пішла на роботу, не виникає бажання поїсти або перекусити. Якщо ж ми говоримо про перекус зранку, то, як правило, до 11-12 години назріває невловиме або непереборне почуття голоду, і тоді людина починає шукати все, що попадається їй під руки. Але, тоді... Світлано, каші, вони також бувають різні. Якщо це вівсяночка на воді, то після неї хочеться їсти вже, напевно, за годину, а можливо, навіть і раніше. І все ще залежить від величини цієї порції, мабуть. Каша, зварена на воді, вона також достатньо є поживна. І по великому рахунку енергетична цінність її достатньо для того, щоб задовольнити потреби організму до цієї 12-ї години, термін, коли треба отримати другий сніданок. Порція повинна бути невелика, в кожного порція своя. Оскільки зараз, все-таки, на жаль, в нас дуже часто спостерігається ожиріння населення, дуже часто, а це приводить до підвищення серцево-судинних захворювань, до інсультів, до інфарктів, те, від чого, на жаль, сьогоднішня українська нація дуже часто... Отут ми повертаємося, в чому ж ризик, власне. Так, так, так. Це є дуже важливо, надзвичайно важливо, що саме ми їмо. І от коли ця порція є невелика, а невелика порція – це в кожного в те, що поміщається в його долоні. Оце якраз є власна індивідуальна порція. На це найкраще орієнтуватися, і це буде достатньо для того, щоб забезпечити організм тими речовинами, які потрібні йому на даний час. А тепер я вже звертаюсь до іншої Світлани, до Світлани Козак. Чи потреба дитини і потреба дорослої людини сильно різняться? Звичайно, що різняться, але ми говоримо про перекуси і повноцінне харчування, то все-таки в школяра є свій режим дня. Я, напевно, би хотіла заакцентувати на те, що в першу зміну в основному школі в нас вчаться, і зранку обов'язково треба поснідати, те, що говорить моя колега. Тобто година 7-8, школяр повинен поснідати. Да, зрозуміло, що це повинні бути в основному каші. Це може бути легкий сніданок, тому що в школах організоване гаряче харчування, і переважно школярі молодшої школи, вони вже після другого року мають змогу поїсти. А школярі старшої школи – після третього року на великій перерві. І оцей другий сніданок, який, про що ми говорили, то якраз в школі є змога це зробити. І перекус, як такий, про що ми говоримо, це, очевидно, індивідуально для школярів. Тому що є дітки, які відмовляються їсти в школі, або їм не смакує, або не хочуть зранку їсти. Тоді обов'язково треба дати перекус.
І є так звана законодавча база, згідно якої дітей в школі харчують. І на цікавий документ натрапила днями Мар'яна. Так, я ознайомлювалася з деякими документами в цій темі, і в наказі Мінекології від 1 серпня 2006 року вказані певні пропорції. От, власне, вказано, що на обід дитина від 6 до 10 років повинна споживати порцію калорійністю 794 калорії, а якщо 10 років і більше – 975. І, власне, по цих параметрах обід дітей не відповідає цим нормам абсолютно. Плюс навіть вказано, який має бути склад цього перекусу. Це 27 грам білку, 25 грам жирів і 114 вуглеводів. Мар'яна, а чому ми стверджуємо, що не відповідає цим нормі? Бо, власне, це якісь дослідження були і про це було сказано так, в документі? Так, власне, є дуже багато досліджень, які стосуються того, де порівнюють навіть обіди в різних країнах світу, наскільки вони збалансовані. І, власне, оця різниця вуглеводів, жирів і білків в кожній країні вона різна. Ну, от, власне, є країни, в яких вважають, що харчування дитяче найгірше. От, власне, наш простір на території України, от, власне, тут доволі збалансований, відмічали, що він правильний. Але є одна така невеличка проблема, що вказано, що в нас іде великий перерахунок на вуглеводи. Найчастіше каші, про яке згадували обидві Світлани, заміняють на макарони, оскільки це дешевий продукт і доступний. І, власне, оця вуглеводна сторона, надзвичайно, вона збільшується. І плюс вказано, що повинні використовувати лише або масло, як тваринний жир, або рослину олію до заправки до салатів. На жаль, в школах набагато є популярнішими салати з додаванням майонезу як заправки. Тому, власне, про це треба говорити. І також вказано, що доцільно, щоб школярі обідали двічі на день, оскільки цей один раз він буде надто для них обтяжливим, якщо вони споживуть повністю ці калорії, а якщо один раз, то недостатня кількість енергії, і вони будуть надто сонними і млявими. І, власне, такі речі можна спостерігати на останніх уроках, дійсно, в дітей не вистачає енергії. Які є рецепти, як дотягнути до цього обіду, якщо він тільки один? І чи можна якось вплинути, не знаю, на кого там впливати, на адміністрацію школи, чи кудись поскаржити, щоб дійсно все це розділили на два харчування, так, і щоб не було заправки майонезами? Ну, я би хотіла тоді теж звернутися до нормативної бази. Є нормативні акти, які прийняті. Це такий основний документ, яким користується в школі. Це є державні санітарні правила по влаштуванню і утриманню загальноосвітніх навчальних закладів. І це, в принципі, такий документ, який регламентує всю діяльність. Від освітлення, провітрювання, теплового режиму і організації харчування. І в цьому ж документі є перелік продуктів, які мають бути в шкільних буфетах. От, зокрема, майонези, різні соуси, газовані чіпси, напої, чіпси. Це продукти, які заборонені до продажу в цих яйця водоплаваючої птиці, кондитерські вироби з кремами. Тобто, давно вже все придумано, тільки треба дотримуватися. І загалом нормативна база дозволяє як директору школи, медичним працівникам, класним керівникам, батькам, батьківському комітету заходити на харчоблок і подивитися, що діти їдять. Це теж регламентується. Тому, очевидно, бути більш активнішим в цьому питанні. Можна і поспілкуватися з тим підприємцем, поцікавитися, батьківському комітету. Кожна мама може поцікавитися, що його дитина, що, чим харчується дитина, зайти і подивитися, і перевірити. Це її право. Тому все продумано, тільки дотримуватися. Якщо... І ваша, знову ж таки, порада, якщо ще не вдалося вплинути на підприємця, от якось там тиждень свідчу треба перебути, що з собою можна дати дитині, як виправити ситуацію, щоб добути до обіду? Я думаю, що враховувати в першу чергу все-таки смаки дитини. Тому що не можна на свій розсуд дати те, щоб дитина потім принесе додому в кращому випадку або викине. А якщо він чіпсів хоче? Знаєте, я думаю, що сімейне виховання і те, які ми засади даємо в сім'ї, те дитина і принесе в школу. Тобто, якщо вдома батьки працюють і мама вкладає часточку своєї душі і готує продукти, а не купляє, наприклад, напівфабрикати, а сама приготує і цю енергетику свою позитивно дає, то дитина це бачить, відчуває, і вона хоче цього нормального харчування, здорового харчування. Чіпси – це спокуса, тому що це подразнює смакові рецепти, і вони смакують.
Але я думаю, якщо вдома є культ здорового харчування, то дитина це і принесе в школу. І відповідно дати канапочку, масло, сир, відварене м'ясо, але не з майонезом, не зі спредом. Тобто подумати, дати яблуко, дати свіжий фрукт чи овоч, і це буде достатньо. Світлано, казала Мар'яна, що часто дітям не вистачає енергії, не вистачає калорій. Чи можна харчуватися дешево і водночас і калорійно, і не забувати ще про вітаміни і мінерали? Звичайно. Звичайно, це ціла наука, як харчувати наших дітей. І, в принципі, це є досить проста наука, якщо цим зайнятися. Наші і зараз... не тільки дітей, адже Світлана щойно сказала, так, що це з покоління в покоління так люди харчуються. Батьки, я от якраз про це і хочу сказати. Тому що теперішнє молоде покоління, воно зовсім по-іншому відноситься до своїх дітей, до типу харчування, до свого власного харчування, ніж це робили раніше. Зараз молоді мами дуже часто в інтернеті вичитують рецепти, в інтернеті вичитують, що саме треба давати, що можна давати і що можна рекомендувати. На рахунок чіпсів і заборонених оцих продуктів, сухариків, це все, хочу сказати, це не так просто, як нам здається, тому що дитина є такий заборонений плід, так? Те, що нам забороняють, ми хочемо в першу чергу. А дитина – це... вона викроїть ту копійчинку якусь на кишеньки розтрати, вона в будь-якому випадку збігає в магазин, якщо цього немає в столові, і все рівно те купить. На рахунок виховання це дуже добре, але виховання це розуміння вже приходить в підлітковому принаймні віці. В дитячому віці, як би ми не виховували, дитяча потреба і дитяче бажання пересилить будь-які наші оці от виховні моменти. В такому випадку, що ми можемо запропонувати нашій дитині, коли вона цього хоче? Якщо вона одноразово з'їсть заборонений продукт, чи ті чіпси, чи сухарики, нічого страшного в тому не станеться. Всі наші дієтологи, провідні дієтологи України, вони вважають, що це не настільки страшно, наскільки ми самі цього боїмося. Що можна запропонувати? Запропонувати дитині можна те, що вона любить, що буде також цікаво, що буде також вигідно, і що буде також містити достатню кількість отих харчових, корисних речовин, які потрібні. Це шоколад. Але чорний, хороший, гарний шоколад. І якщо ми дитині дамо плитку шоколаду, саме не цукерку, не батончик, а плиточку шоколаду, невеличку плитку шоколаду, це, по-перше, дасть можливість виділити серотоніну, дитина отримає задоволення, це забезпечить енергетичну цінність, дитина не буде втомлена, не буде млява, це забезпечить її смакові властивості, вона буде хотіти, вона хоче якогось незвичайного продукту, хоче якоїсь лакітки, будь ласка, на тобі, і дитина буде задоволена. Інший варіант, знову ж таки, йогурти, також сучасний продукт, продукт нашої цивілізації, хоч насправді він був виготовлений ще в минулому столітті, на початку минулого століття. Просто до нас він дійшов не так давно. Насправді йогурти також, якщо це якісні йогурти, вони містять всі достатні речовини, ті, які потрібно дитячому організму і для росту, тому що там є кальцій, тому що це є молокопродукт, в ньому ж знову є бактерії корисні для мікрофлори кишечника і знову ж буде нормально налагоджений процес травлення і забезпечується достатня енергетична цінність і знову ж таки це лакітка, це незвичайне, це не той кусочок м'яса. Ми говоримо про якісні продукти, ще раз наголошую. Так, так. Корисне те, що якісне. Так? Якісне. І ще, напевно, має значення, коли з'їдять цю шоколадку або йогурт. Адже якщо це буде за 15 хвилин до обіду. Ми говорили про перерви. Правда? Ми говорили про шкільні перерви. До обіду ще далеко. Обід почнеться тоді, коли дитина піде додому. Закінчиться навчальний дитина. Процес. Правильно, на кожній перерві дитина щось повинна мати, тому що будь-яка перерва – це є достатній простір часу чи відрізок часу, коли дитина щось хоче, просто ми так навчені, щось пожувати. От те пожувати, хай це буде йогурт, хай це буде шоколадка, хай це буде яблучко. Це є достатньо для того, щоб насититись, це є достатньо для того, щоб пласувати, щоб побавити себе і отримати достатню кількість отих от речовин, які потрібні фактично для здорового дитячого організму. І оскільки ми згадували тут про чіпси, про сухарики, я думаю, що Людмила Русланівна також кілька слів скаже, вона має що сказати, повірте. Ви знаєте, я би хотіла доповнити свою колегу і сказати, що в принципі попередньо говорили про необхідність вуглеводів, але глядачі мають розподіляти між собою, що є поняття простих вуглеводів і складних вуглеводів. Ми не робимо на цьому акцент. І помилка наша, як правило, полягає в тому, що в сім'ях ми не виховуємо дітей і не пояснюємо їм.
Я, може, дам такі дані, які, звісно, що не для дітей, але ми з вами еволюційно пристосувалися до споживання складних вуглеводів. Прості вуглеводи – це є вже, скажімо, те, що з'явилося досить недавно. І українці, якщо брати за останні 100 років, то вони збільшили споживання простих вуглеводів практично в 40 разів. І я думаю, що дієтологи, фактично гастроентерологи мене підтримують, що в нормі це має бути до 35 грам простих вуглеводів на добу, а ми маємо на сьогоднішній день це 110 грам. А вже при 35 ми маємо карієс, ми маємо серцево-судинні захворювання, ми маємо, відповідно, проблеми з дитячим ожирінням, з панкреатитом і так далі. І от, власне, величезна все ж таки роль це відводиться в сім'ї, коли батьки мають пояснювати, це не має бути заборонений плід. Це має бути пояснення і розуміння, що якщо ти це будеш вживати доволі часто, то в тебе будуть проблеми з тим-то, з тим-то і з тим-то. Ти скажешся мені, от ти поїв сьогодні цукерку, а завтра ти скажешся, що в тебе болить живіт. І таке доволі часто буває. Коли діти наші на новорічні свята, на відповідно Миколая, ми завжди їх балуємо, скажімо так, цукерками, а це потім проявляється в загостренні дуже багатьох хвороб, в тому числі мацьки кишково-шлункового тракту. Але ці цукерки, їх не обов'язково за один день з'їсти, їх можна розподілити на цілий рік. Вони їм дуже складно це зробити. Тому це має бути все ж таки пояснення і розуміння, що ми зараз говоримо, що ми говоримо в це проживання складних вуглеводів, що це мають бути овочі, що це мають бути фрукти, але це не мають бути наші тістечка. Це не мають бути наші цукерки, це не мають бути наша така от випічка, причому магазинна випічка, де ми розуміємо, що крім цукру там додається маса ще інших сполук, про які ми будемо, думаю, що в ці передачі говорити. Отже, якщо в нас зона ризику, то люди, які споживають складні вуглеводи, вони ризикують, тільки перебільшують норму. Ні, прості вуглеводи. Коли прості, прості вуглеводи. До простих вуглеводів ми сьогодні говоримо, це наш цукор, фактично в різних його варіантах. Бо складні вуглеводи – це ті, це які входять до складу, це клітковина, це те, що це у нас є пектини, це ті, які вклали до складу фруктів. Отже, складні корисні, а прості не корисні. І якщо ми перебільшуємо цю норму в 30 разів, нам загрожує що? Карієс, нам загрожує цукровий діабет, серцево-судинні захворювання і, можливо, ще щось таке, про що ми і не знаємо. Адже ми тільки зараз почали перебільшувати цю норму. Так? Так. І оскільки ми зараз осінньо-зимовий період, всі боїмося респіраторних захворювань, чи можна якось от виправити цю ситуацію, так, посилити свій імунітет за допомогою, знову ж таки, їжі? Адже ми є те, що ми їмо. Звичайно. Ми можемо допомогти собі дуже добре, якраз в осінній період, тому що це є фактично той період, коли є всі сезонні овочі і фрукти, які є достатні для того, щоб збудити нашу імунну систему, підтримати нашу імунну систему і виручити її при необхідності, тому що все-таки є перепад температурний, є перепад температурний і в приміщеннях, і ззовні, і все це, звичайно, виливається в зменшення імунної системи, зменшення її активності і, на жаль, в респіраторні захворювання, як наслідок цього. Але в цей період ми маємо велику кількість яблук, різноманітних, і солодких, і кислих, на будь-який смак і на будь-який вибір. Це маємо... також складні вуглеводи. Це вітаміни. Це вітамін С, який перший помічник в імунному захисті фактично. Ми маємо болгарський перець, знову ж таки, і жовтий, і червоний. І чим яскравіший перець, ну, звичайно, він мусить бути зрілим. Там є достатня кількість вітаміну С для того, щоб допомогти організмові. Це є і ті самі і кавуни. Ті самі, ну, смородина вже закінчилась, хоча є ще отакі от зараз малину продають. Але є і капуста, яка зараз доступна. Її можна і заквасити, і приготувати салати. Там буде також вітамін С, якщо приготувати правильно. А як правильно? Як правильно готувати капусту? Ну, в принципі, оптимальний варіант в осінній період – це взагалі робити свіжий звичайний салат. Свіжий салат з будь-якої капусти, з додаванням олії. До речі, коли ми говоримо про шкільне харчування, про дітей, то це, мабуть, єдиний період такий, дитячий період, коли, дитячий вік, коли можна додавати велику кількість, ну, велику, відносно велику, розумну, скажімо так, кількість вершкового масла, тому що коли є підлітковий вік, ще також є певні рекомендації на рахунок вершкового масла, а далі молодий, середній вік, тут вже йдуть суттєві обмеження саме по вершковому маслу, тому
що воно сприяє розвитку атеросклерозу, який пізніше проявляється знову ж таки цими серцево-судинними захворюваннями і так далі. В дитячому віці це може бути і бутерброд з вершковим маслом, і салатик, але тут вже краще, звичайно, олія. Знову ж таки, є така особливість, яку ми отримали зараз. Із-за того, наш харчовий раціон зараз дуже змінився, і дієтичні рекомендації, дієтичні принади наші також змінилися. Якщо ми раніше говорили, українська кухня – це вареники, це борщ, це шкварки, на сьогоднішній день вже ніхто цього не їсть. Або, принаймні, старається обмежити. Тому що всі наші люди, які поїхали за кордон і похарчувались правильно, подивилися, як в світі до цього всього відноситься, де, до речі, найнижчі показники серцево-судинних захворювань і смертності від серцево-судинних захворювань, там вживають велику кількість салатів, велику кількість овочів, велику кількість фруктів та саме оливкову олію. І от олія вона зараз перейшла також і до нас, і наші люди вважають, що це все. Це панацея, це порятунок від всіх захворінь. Насправді, на жаль, це не так. Оливкова олія – це дуже добре, але ми все-таки є жителями України. І на Україні більш для нас характерна – це є соняшникова олія. Соняшникова – нерафінована олія, вона є найкращий варіант для нашого організму, до якого ми звикли. До такого типу олії ми звикаємо, відповідно, наші ферментативні системи працюють так, як потрібно, і це не виливається в жодне захворювання, оті, про які ми говоримо вже в старшому віці. Ми всі знаємо, що корисно, але, на жаль, я не бачила жодної дитини, яка без баночки їла капустяний салат. Оце перехідний період. Ну, капустяний салат, так, це фактично те, що розуміємо ми, що це треба давати, треба додавати. І в баночці, мабуть, таки не варто. Давати в надії на те, що дитина буде настільки цілеспрямовано боротися за свій імунітет чи боятися інфекцій, це діти. Дітей треба слухати. Дитячий організм – це дуже розумний організм, він сам диктує все, що йому потрібно. І тому заставляти не потрібно. Але коли всі сідають за обідній стіл, коли збирається вся сім'я чи вся родина, от тоді, оце є нашим прикладом, ми набагато краще і набагато скорше навчимо наших дітей, що подивіться, що їмо ми. І також по ложечці будь-якого салату, і дитина буде їсти з задоволенням, вона буде себе відчувати повноцінним членом цієї сім'ї, цієї родини, і в кінці кінців повноцінним членом суспільства. І таким чином, без оцього виховного моменту, без цього, знаєте, материнського, треба так, а не інакше, так корисно, а так не корисно, дитина просто на нашому прикладі здорового харчування буде сама вчитися, як це правильно робити. І таким чином ми з дитячого віку формуємо її вподобання, її смаки. І це її буде супроводжувати все життя. Ми ж всі прекрасно пам'ятаємо смак дитинства, правда? От смак дитинства – це якраз те, що ми їли в нашому дитячому віці. А цьому ми завдячуємо нашій сім'ї, нашій родині. Власне, а який він смак дитинства от тих дітей, які сьогодні пішли в школу? Розумієте, от я чітко погоджуся з тим, що дитина несе те, що в сім'ї задається. І напевне, кращий приклад – це от в силу роботи спілкуєшся. Ми говоримо про здорове харчування, про те, що дітям подобається, і про те, як убезпечити від шкідливого впливу. Берегти важко, але власний приклад – це саме найкраще, що може бути, розумієте? Якщо і вберегти від спокус ми не зможемо, але якщо постійно розказувати, постійно показувати, це воно досягнеться цього. І от дуже хороший приклад – сімейний стіл. Щоб сісти, не спішити. Сама культура поведінки за столом. І щоб повільно переживати, спокійно переживати, не відволікатися, не бігати, не похапцем це робити. І це є культура харчування. Як медик, не дарма колись говорили, 33 рази переживати, тоді ковтнути. Якщо це робити похапцем, це і шкода здоров'ю, і негарно, скажімо так. І оце треба вносити. Цим, до речі, дуже гарно організовано для учнів початкової школи в школах. Вони на другій перерві, вони організовано, їм сервірують стіл, вони приходять дружно, сідають. Це для них як така ритуал. Руки помили, сідаємо за стіл, серветочки. Як і в школах, в принципі, але старші класи переважно їм чергують. Це все відбувається, і це теж вчить, як харчуватися. Нюанси, звичайно, є, що комусь смакує, комусь не смакує. Але є такі діти, які
в компанії, в товаристві вони ще і їдять те, що їм не зовсім смакувало. Тому оця культура виховання, харчування... Культура харчування в школі. Так, але обов'язково вона повинна йти з сім'ї. Мати повинна, батько, з власним прикладом оці засади давати. Школа вона підтримувати може, десь в чомусь помогти, але сім'я – це дуже важливе. Не знаю, чи є в наших традиціях культура чаювання. У нас є чимало трав в Україні, цілющих трав, які, можливо, сім'ями збирали влітку. Можливо, їх десь там вдома і п'ють. Є певні ритуали. Але переважно в термосочок дитині в школу дають звичайний чай, придбаний в магазині. От, власне, за скільки годин до вечері чи до обіду можна попити чаю, Наталі? Взагалі вважається, що оптимальний варіант пиття чаю – це за 20-30 хвилин до їжі або 20-30 хвилин після їжі. Взагалі, якщо безпосередньо перед їжею вживати чай, він негативно впливає на слинні залози. В першу чергу зменшує ферментативні властивості слини і зменшує властивість засвоєння протеїнів, тобто білку безпосередньо. Знову ж таки, якщо зразу їжу запивати чаєм, це також негативно впливає на травну систему, оскільки знижує концентрацію травного соку. І таким чином їжа буде повільніше засвоюватися і може спонукати до певних негативних явищ. Тому таким чином оптимально 20-30 хвилин до їжі або 20-30 хвилин після їжі вживати. Власне, який чай пити? Знову ж таки, традиційно в нас справді є два види чаї, які споживають люди – це чорний і зелений чай. Взагалі сировина одна й та сама, тільки технологія виробництва відрізняється. Багато вчених схиляються до думки, що все-таки зелений чай є більш корисний, оскільки він містить велику кількість вітаміну С, ПП, велику кількість макроелементів, таких, в першу чергу, як магній. Магній позитивно впливає на нервову систему, зокрема при стресових ситуаціях, що зараз досить актуально. Крім цього, велику кількість містить заліза, кальцію, калію. Але, знову ж, треба брати до уваги, що зелений чай не можна вживати людинам хворими з серцево-судинною системою, оскільки він, крім того, містить велику кількість, достатню кількість кофеїну, ясно, що менше, ніж у каві, але, крім цього, ще розщеплюються дубильні речовини, виділяється така речовина, як танін, яка також має тонізуючу дію. Тому сердечникам не рекомендують вживати такий чай. Знову ж таки, не рекомендують вживати даний чай людей, які мають проблеми з нирками, оскільки цей чай може провокувати виникнення каменів у нирках. І знову ж, взагалі, і чорний, і зелений чай не рекомендують вживати жінкам під час лактації, оскільки і той, і другий чай містить кофеїн, що може негативно впливати на сон малюка. Тому, знову ж таки, треба індивідуально підходити до вибору напою, і все-таки варто замінювати більш такими історично традиційними напоями, зокрема такими як компот, чи відварами, наприклад, з різноманітних трав, наприклад, з малини, шипшини, і більше звертатися до українських традицій. Світлано, якою має бути концентрація чаю для дітей? Не повинен бути концентрований. Я все-таки більше прихильник навіть не покупних чаїв, як ми говоримо. Культура наша українська, вона досить багата і різноманітна на чаї, які можна приготувати. І задаємо узвар. Це ж просто таке кладовище і вітамінів, і мінералів. І це в залежності від складу, це ж можна комбінувати різні варіанти складу узвару. Це буде позитивно впливати і на серцеву систему, і на травну систему, і на сечовидільну систему. Я би рекомендувала узвар, щоб був такий щоденний напій для дитини. І це і вітамінізоване, і профілактик простудних захворювань, те, що ми напередодні говорили. Лимон – це ж теж продукт, який можна використовувати. А до слова, от коли лимон бажано покласти в чай? Адже чула таке, що якщо температура чаю висока, туди не варто класти лимон, тому що він втратить всі свої цілющі властивості. Вітамін С, він руйнується при високій температурі, тому краще вже так, коли до пиття, то тоді вже. Те саме стосується меду, який теж в гарячу воду недоцільно класти. Тобто є певні нюанси, які треба враховувати, щоб не втратити поживну цінність наших продуктів. Людмила Русланівна, а я ще таки чула, що не варто класти і цукор в гарячий чай. Відносно цукру, це, в принципі, ми вже говорили, що взагалі це не варто класти, тому що це все ж таки, знову ж повторюю, це до тих глядачів, що це є прості цукри.
Але якщо говорити взагалі про нашу якість, все ж таки я згідна з колегами чаїв, то треба пам'ятати про те, що все-таки більшість чаїв, які продаються в нас в Україні, це є неякісні, і це є чаї підфарбовані. Зрозуміти, що цей підфарбований чай, тобто може кожен, в принципі, коли він запарює чай, в нормі, якщо це є нормальний, якісний, його можна запарювати декілька разів, і він зберігає своє забарвлення. Якщо ми чай запарили лише один раз, а після цього ми запалили ще раз, заливаємо кипятком, і він вже не дає нам такого характерного присмаку і кольору, то це явно є фарбований чай. Чим його можуть формувати, це лише є, ну, совість, скажімо так, виробників. Тому, звісно, що я абсолютно згідна з тим, що на сьогоднішній день ми можемо замінювати чаї. Власне, це є в нас та ж сама малина листя, це є смородина, це є та сама м'ята, яка міститься в себе, маса, і там може бути і марганець, і магній, там можуть бути ті ж самі і необхідні нам кобальти, молібдени необхідні, це і мікроелементи необхідні для нормального розвитку. Тому і зараз, в принципі, є багато великих рекомендацій, це імбирний чай. Я думаю, що лікарі погодяться з тим, що, в принципі, при тій великій кількості насичених жирних кислот, які ми вживаємо, в принципі, враховуючи кількість пальмової олії, то імбир, поєднання з лимоном, він, власне, дозволяє виводити цей, от, так ми називаємо, токсичний або шкідливий холестерин, якщо би не говорити такою мовою більш простішою. Власне, але якщо його додавати, то звісно, що додавати, в принципі, як кажемо, лимон. Тобто, якщо ми імбир, ми все-таки додаємо в процесі запарювання, тобто зразу кипятком, то лимон ми додаємо в кінці. Так само, як в кінці ми додаємо, тоді, коли вже чай буде такої вже більш прийнятної температури. А про цукор, мені здається, ми взагалі би мали би все ж таки в чаї намагатися забувати. Краще замінювати його, все-таки пити чай в нас все-таки без цукру і привчати до цього наших дітей. А як щодо зеленого чаю, зелений в поєднанні з цукром? Або купаж, однозначно, наприклад, ми ще про купажі не говорили. Немає, тому що є, якщо люди читають літературу, то в нас є література, яка говорить про користь зеленого чаю. Одні кажуть, що це є шкідливо. І так само, як поєднання з молоком. Одні говорять про те, що це є доволі позитивно для організму, а інші говорять, що поєднання з молоком це є, зменшує корисні властивості чаю, що це може бути відбуватися на зменшенні вмісту потім кальцію і так далі. Однозначно думки немає. Мені здається, що тут без все таки більше будуть якісь такі смакові вподобання кожного. Ну і все ж таки ми не споживаємо чай, напевно, що з молоком кожного дня. Тобто це, знову ж таки, це справа абсолютно кожного. Тобто тут не можна дати якоїсь такої одної рекомендації, яка ви маєте притримуватися або того, або того. Зрештою, в нас є доволі розхожа думка, що чаї, особливо чорний чай з молоком, це підвищує лактацію в жінок. І багато жінки під час лактації вони використовують власне цей чорний чай. Питання просто інше, який чай ми з вами п'ємо? От, власне, давайте зараз подивимося процес тестування чаю. Колись я звернулася до Мар'яни і попросила її навчити мене розпізнавати якісний чай. Прямо холодну воду і засипаємо тоді наш чай. В чому суть такого експерименту? Чай, який не містить жодних барвників та ароматизаторів, не дасть жодного кольору. Він повинна вода залишитися чистою і прозорою, оскільки чай сам по собі розпарюється тільки при гарячій воді. Для прикладу ми візьмемо ще одну колбу з водою і зануримо чай пакетований. Оскільки пакетований чай завжди є дешевший за ціною, то якість його дозволяє бажати кращого. Як бачите, вже починає з'являтися колір. Можна зробити безліч експериментів на цілий ряд виробників, і здебільшого пакетований чай він один з найгірших, тому що в його складі не власне сам чай, як тут, листя чайне, а пил. Залишки сміття різноманітне, яке додають, і трішки барвників для того, щоб створити чай. От, власне, це ми п'ємо. І якісний чай – це з крупного, гарного листа. І от такий чай, крупнолистовий, його в Азії навіть заварюють в молоці.
А що ви про це, Наталю, думаєте? Чи доводилось щось досліджувати? Взагалі, Людмила Руслановна правильно сказала, є кілька думок, що одні кажуть, що це корисно, інші кажуть, що це негативно. Ну, я все-таки прихильник, що це є доволі корисний продукт, верніше поєднання, оскільки це корисно впливає на міцність зубів, на ясна. Крім цього, виводить радіонукліди, токсини з організму. Єдине, що треба правильно додавати ці продукти, змішувати. Важливим є те, що треба чай додавати в молоко, а не навпаки. Тобто для того, щоб зберігались корисні властивості, в чай не додавали. Отже, азіати роблять правильно. Так, тобто треба взяти одну частину молока і в ню налити дві частини чаю. Тоді корисні властивості вважається, що зберігаються. Єдине, що вважається, що чорний чай є більш калорійний, ніж зелений чай. Якщо склянка звичайного чорного чаю містить 10 калорій, то склянка звичайного зеленого чаю лише 2 калорії. Тобто люди, які слідкують за калорійністю свого харчування, то все-таки, напевно, надають перевагу зеленому чаю. І знову ж таки, якщо додають звичайне молоко, то одна чайна ложка чайного молока містить 6 калорій. Тобто, відповідно, чай більш калорійний буде чорний з молоком, ніж зелений з тим самим молоком, якщо додати. Як ви гарно сказали, чайного молока. І оце молоко, воно, напевно, також в першу чергу має бути якісним. І от як розпізнати якісне молоко – наш наступний сюжет. Найпоширеніша смакова добавка до кави. Багато хто з нас любить вживати каву, солодку каву, каву з молоком. Також вживання молока до кави дозволяє перевірити каву на якість. Якщо хороша кава, то смак молока взагалі не буде відчутний, вона просто змінить колір. Якщо кава має погану якість, то смак молока повністю переб'є смак кави. Для перевірки молока найпростіше також додавати його у просту воду. Якщо молоко розбавлене, то розчинно буде однорідного стану. В даному випадку він повинен поділитися на рівних дві поділки – вода і власне молоко. Якщо б молоко було розбавлене, то воно би однорідно розподілилося по всій колбі. Даний зразок хороший, чітко видно, як розділилось молоко, опустилось на дно і водичка зверху. Але молоко ще буває різної жирності. Ми вже про це тоді потім поговорили після того досліду. Якщо б воно було жирніше, то, відповідно, ці пропорції були б трошки іншими, так? От, а як щодо, знову ж таки, додавання ось цього жирного молока чи нежирного в напої? А інколи взагалі додають згущенку, Наталя, так? Взагалі, слід звернути увагу, що згущене молоко набагато калорійніше за звичайне. Знову ж таки, якщо я говорила, що ложка звичайного молока містить всього 6 калорій, так, то ложка, чайна ложка згущеного молока містить 40 калорій. Тобто, якщо до звичайного чаю додавати 2 ложки згущеного молока, то це буде містити 80 калорій. Тобто, знову ж таки, це є набагато калорійніший продукт, який може втрачати корисні властивості, якщо це є неякісне молоко, згущене молоко, а фальсифіковане, тобто особливо містить рослинні жири, зокрема такі як пальмова олія, яка не засвоюється взагалі нашим організмом. Тому все-таки перед вибором звичайне молоко чи згущене, справді варто надавати перевагу звичайному молоці. Згущене молоко – це такий варіант, напевно, більш похідний, коли нема можливості використовувати якісне молоко для споживання. І після цього бажано випити імбірний чай. Ми вже знаємо, як вивести пальмову олію. Коли повернемося додому, обов'язково вип'ємо імбірний чай. І коли ліпше замінити чай кавою? Якщо йдеться про дорослих людей. Про дорослих людей, так, однозначно, тому що в дитячому віці кава не потрібна. Взагалі, в будь-якому віці дитячому мається на увазі і в підлітковий період, тому що підлітки, вони вже відчувають себе дорослими і дуже часто просто дивляться на батьків і починають вживати те, що люблять батьки чи хочуть батьки. Підлітковий вік, на жаль, також є обмеження. І тут це не то, що обмеження, це категорична відмова. Не дозволяється пити каву в підлітковому віці. В дорослому віці
світі. Однозначно є такі люди, яким призначається, яким рекомендується вживати каву. Просто кава повинна бути натуральна, якісна. Про кого ми говоримо? Ми говоримо про гіпотоніків. На сьогоднішній день дуже багато є людей, в яких низький тиск. І, думаю, переважна більшість присутніх в цій студії – це є гіпотоніки, які без кави фактично жити не можуть. Довгий період часу це питання стояло так між на порядку денному перед гастроентерологами, тому що це було святе діло – заборонити пити каву. Будь-який хворий, який приходить в стаціонар, першим ділом заборонити пити каву. Нічого подібного. Проведені дослідження і такі багаті, великі, багатоцентрові дослідження з різних країн, де по великому рахунку висновки робила ще інша країна, яка не приймала участь у цих дослідженнях, таким чином видавала ті результати, які були найбільш правильними і вірними, достовірними. Отже, було сказано про те, що гіпотоніки, які вживають каву, кава їм потрібна для нормальної роботи організму. Кава включається в метаболізм організму, в здоров'я. Але можна її замінити? Женьшень, настоянка лимонника? Ні? На жаль, не можна. На жаль, не можна. Тут буде стимулююча дія, але не буде така, яка достатня при вживанні нормальної натуральної кави. Кава незамінна для гіпотоніків і всі інші стимулятори, вони можуть виручити в певний період. Тут період вагітності, хочеш, не хочеш, тут обов'язково треба відміняти, тому що це є шкода для дитячого організму. Дитинка тільки розвивається, йдуть стимулятори через материнську кров, і це є надзвичайно небезпечно. Але жінка, вона ж також гіпотонік, вона як була гіпотоніком до вагітності, так і під час вагітності ці всі її властивості збереглися. От тоді якраз корисними будуть той самий женьшень, але при вагітності, звичайно, дуже треба ніжно і дуже обережно відноситись, тому що всі ці стимулятори по великому рахунку діяльності нервової системи можуть стимулювати інші процеси, в тому числі і при виношуванні можуть становити загрозу. Тому, звичайно, щоб жінка себе нормально почувала, вона може пити. До речі, кращий варіант навіть не женьшень, а звичайний чорний чай. Як ми вже говоримо тепер, якісний чай, ми вже будемо знати, як правильно шукати цей чорний чай. І от стимуляції цієї дії чорного чаю середньої концентрації буде достатньо для того, щоб жінка себе почувала нормально, життєрадісною, веселою, щоб в неї не було цих гормональних розладів і так далі, і так далі. Так що кава – це не обов'язкова заборона. Кава – це для певних людей є обов'язковий продукт, який вона повинна вживати. А от у Львові виробляють каву з шипшини. Напевно, вона зовсім іншу дію має. От таку каву її можна давати дітям? Я не знаю, чи можна шипшини продукт назвати кавою. Це, напевне, просто відвар шипшини, очевидно. Шипшиновий напій. Цикорію є напої. Ми коли говорили, корисні. До речі, про трав'яні чаї, то в мене на язиці так вертілося доповнити, що відвар шипшини – чудовий напій, вітамінізований для дітей. Жовчогінним ефектом, прекрасно його можна давати, сечогінним ефектом. Але чи це кава? Ну, я не експерт, коментувати не буду. Але що з шипшини напої давати дітям навіть треба, це да, це факт. Ну, я хотіла би відзначити, що, в принципі, згідно наукових досліджень, і мають про це знати люди, кожна одна філіжанка кави, вона виведе 10 міліграм кальцію. Тому, власне, на каву немає заборони, тому що є дійсно дослідження, які говорять, що жінки, особливо жінки, які регулярно споживають каву, в них є менше онкологічних захворювань, пов'язаних з онкологією молочних залоз, в них є менше проблем з онкологією печінки. Ну, от як не дивно, поки що ні чай, ні зелений, ні чорний, хоча які так само містять кофеїн, тобто вони говорять, що щось в каві є, якась ще інша сполука, яка попереджає онкологічні захворювання. Але відносно кальцію... Але остеопороз – це така... Так, тому часто рекомендують все ж таки, щоб кава була з молоком для того, щоб частково вона давала можливість насичувати оцей кальцій, який виводиться. Ну і звісно, що тут є поняття норми. Якщо є люди, які споживають 10-15 філіжанок кави за день, то це не можна називати нормою. Ми розуміємо, коли ми говоримо так. Кавовий автомат. Да, тому, і, зрештою, може бути рекомендація для людей, якщо вони справді полюбляють каву, просто зменшуйте собі разову дозу. Тобто не потрібно зразу ставити дуже велику кількість кави, випивати за один раз. Тобто розтягніть її, розкладіть її в декілька прийомів, доповнюючи власне цю каву з молоком, тому що це для ви отримуєте в користі більше. Але звісно, що ми не можемо відмовлятися від кави, тому що, незважаючи на те, що кава в нас не росте на Україні, але ми все-таки є залежні, тому що є сполуки, які впливають на тонус наших
судин, і ми нікуди від цього з вами не дінемося. А власне, чи якісну каву ми п'ємо? Беремо холодну воду, яка є показником, індикатором якості майже будь-якого продукту, і засипаємо каву. Хороша кава з хорошого цільного кавового зерна також повинна опинитися вся на поверхні, не осідати на дно і не давати жодного кольору. 50% кави, яку ми засипали, залишилась на поверхні, не осіла, це власне кава. А все, що осіло вниз, це власне домішки і пил. Тому рекомендується каву купувати тільки в зернах і її змелювати і протягом 2 тижнів вживати. От, власне, така кава, на жаль, такого в мене зразка з собою немає, така кава дозволяє показати, яка висока в неї якість. А як поводиться якісна кава, дівчата? Ну, взагалі, кава не повинна давати забарвлення такого інтенсивного. Або безбарвна вода, або легко таке бежеве забарвлення повинно бути. І знову ж, повністю якісна кава повинна залишитися вся на поверхні. Тобто, щоб ніякого осаду не було. Якщо осад є, це вже, значить, фальсифікат, і не можна вважати, що це абсолютно напій містить тільки каву, знаєш, з якимись добавками. Ну, і ще от кілька слів хочу додати до кави. Казали, що вимиває кальцій, але ще кава має властивість обезводнювати організм. Тому рекомендують стільки, скільки кави ви вживаєте, так, паралельно з таку ж кількість і води випити. Тобто, якщо ви філіжанку кави випили, ще склянку води. І ви можете звернути увагу, що в деяких кав'ярнях, коли вам приносять каву, то вам ще паралельно водичку приносять в скляночці. Тобто, так, це не просто для чого. Це не просто так, а це дбають про ваше здоров'я, щоб ваш організм не обезводнювався. Ну, і якщо ми говоримо про якісну або неякісну каву, то, в принципі, в нас неякісна кава фальсифікується корою дуба доволі часто. Плюс в нас додають до неякісної кави кофеїн штучний. І жодна лабораторія, принаймні українська, вона не може розрізнити, чи це кофеїн природній, чи це кофеїн, який отриманий штучно. Особливо цим багаті, власне, наші з вами розчинні кави, які вже є продуктом перегонки звичайної кави, і там може бути абсолютно будь-який фальсифікат і будь-яка доза. І небезпека в тому, що оце такий штучний кофеїн, як правило, він не призводить от таке швидке привикання, коли людина каже, що я не можу без кави обійтися. Це небезпека, власне, от такого штучного кофеїну, який може бути додано до нашої з вами класичної кави. І до Світлани питання. От як зробити правильно, як поповнити дефіцит рідини в організмі? Випили каву, за який час треба випити воду? Чи навпаки, спочатку воду, потім вичекати, потім каву? Ну, пити воду перед будь-яким прийомом, чи їжі, чи напоїв, взагалі це не фізіологічно. Цього робити не можна, тому що розводиться власний шлунковий сік. А шлунковий сік, це, по-перше, він обов'язково потрібен для нормального процесу травлення. Він обеззаражує ті продукти харчування, які попадають в наш шлунок. Тому що, звичайно, ми не їмо стерильних продуктів, не маємо стерильних харчів. І це нормально, це фізіологічно, наш організм так працює. І в будь-якому випадку, тільки за виключенням деяких захворювань шлунково-кишкового тракту, але це тема буде іншої передачі, я так розумію. Отже, за скільки хвилин до кави або до їжі можна випити склянку води? Не треба. Півгодини? Не треба. Тільки при підвищенні кислотності у людей із виразковою хворобою або із гастродуоденітами з підвищеною секреторною функцією шлунка рекомендується випивати теплою, пів склянки теплої води. Але після їжі приймати воду – це ще гірше? Чому? Чому? Після їжі якраз це фізіологічно, це нічого страшного, тому що коли ви їсте, запустився процес травлення, виділяється достатня кількість шлункового вмісту, ферменти підшлункової залози, жовчовидна система викидає жовчні кислоти, запущений процес травлення, і тут чи ви вип'єте ту воду, чи не вип'єте, процес вже запущений. Його вже, слава Богу, збити отаким, просто випити водичку, нічого не станеться. І, звичайно, це, знову ж таки, культура будь-якої нації. Це в кінці завершувати прийом їжі. Це або компоти, або узвари. Дуже добре, дуже корисно. Мікроелементи, вітаміни, це все. Або чаї, або кава. Кому що подобається, тут на любителя, по потребі. Фактично, ніяких обмежень в цьому плані немає. І досить часто до напоїв, таких як чай чи кава, ми любимо з'їсти шоколадку. Про користь шоколаду ми вже сьогодні говорили, а от, власне, шоколад
якісний. І шоколадна цукерка – це одне і те ж саме, чи ні? Ні, абсолютно ні. Шоколад якісний – це є гіркий чорний шоколад. Він має специфічний смак, і, звичайно, це не той шоколад, який люблять наші діти, бо вони переважно люблять молочний шоколад або такий, скажімо, коричневого кольору, просто по загальному забарвленню, скажімо так. Ну і по своїх властивостях, знову ж таки, він не є корисним, тому що там вже використовується велика кількість якраз простих цукрів і велика кількість трансжирів. Трансжири – це, на жаль, те, чого ми саме більше на сьогоднішній день боїмося і від чого застерігають всі дієтологи всього світу. Тому що трансжири використовуються кругом. Це і випічка, звичайно, і ті от печива, і ті тістечка. І саме головне – це шоколадні цукерки. Шоколадні цукерки вважають, якщо можна шоколад, то і шоколадні цукерки не зашкодять. Ні, зашкодять, тому що це зовсім інший продукт. Мало того, що там нас справжнього шоколаду фактично майже немає, там і всередині ще начинка, яка містить велику кількість цих трансжирів. Чому діти люблять більше цукерки, ніж шоколад? Тому що, на жаль, наша хімія, так, наша хімічна промисловість так працює, що стимулюються наші харчові пристрасті, формуються наші харчові залежності, і якраз від трансжирів до цього дуже швидко виникає привикання, і дуже швидко дитина вже хоче саме цукерки. Отут краще, ну як тут застерегти? Тут хочемо, не хочемо, забороняємо, не забороняємо, просто додому не купляти. Не купляти шоколадні цукерки, ні в коробках, ні, я розумію, що це може не дуже так на сьогоднішній день рекомендовано, тим не менше, краще купити шоколад, краще купити чорний шоколад, краще самому щось спекти, але знати, скільки чого і якого ми додали в те тісто, ніж купити випічку готову, тому що наші супермаркети зараз пропонують великий вибір, тут все розраховано на споживача, а отут це вже чисто залежить від нас. Додому не купляти готового печива, готової випічки, цукерок, а більше старатися все-таки готувати самим і задіювати дітей, знову ж таки, в цей процес. Користь буде для всіх. І на завершення передачі пропоную переглянути, як розпізнати якісну шоколадку. Ми досліджуємо якість шоколаду, що дітей дуже цікавить. Самі дітки можуть перевірити простими методами наочними, чи якісний шоколад, чи неякісний. І таким чином зробити певні висновки. Я ставлю неякісний шоколад. Беремо, ставимо ручку і тримаємо так. І тримаємо. Ми скажемо, коли відкривати. Добре? Можемо рухати. Як давайте рухати разом. Так, все, відкриваємо. Опана. Хто найбільше замазався, з того найкращий шоколад. Так, в тебе найкращий. Найкращий. І в тебе хороший. І Роше. А у вас польська і німецька шоколадка. Німецька погана. Шоколад бачиш? Можете з'їсти. Але можна з'їсти. Може, те, що там не шоколад. Отже, дівчата, хто найбільше замазався, в того найякісніший шоколад, так? Так, і це якраз були шоколадки українських виробників? Так, одна німецького виробника і чотири українського виробника. Суть в тому, що найкорисніші властивості в шоколаді – це містить какао-масло, тобто воно безпосередньо виготовлено з какао-бобів. А какао-масло має температуру плавлення 32 градуси. Температура ж нашого тіла в нормі 36,6. Тому цей експеримент легко показали дітки. Так, коли взяли в свої руки шоколад і впродовж хвилини її тримали в закритій долонці. Відповідно, за цей час шоколад повинен розплавитися. Тобто, якщо шоколад не розплавився, тобто дитина не вимазалася ним, так, відповідно, какао-масла в цьому шоколаді практично немає, а є какао-порошок і какао-терта, яке не має абсолютно ніяких корисних властивостей, тобто це дешеві замінники і не, абсолютно не еквіваленти какао-масла. Тому, справді, якщо ви купуєте дітям шоколадку і вона нею вимазується, значить це якісний шоколад, який може принести користь дитині і, зокрема, її здоров'ю. І всі ми, звичайно, знаємо, що мед набагато корисніший, ніж шоколад. Але про якість меду ми поговоримо вже у наступній передачі. Готуйте корисне, купуйте якісне. До зустрічі!